Ну? І що це все значить? А це значить, грач, у мене є до тебе пропозиція, від якої важко відмовитися. Прошу. Ну, а що, горілки нема? Ображаєш, грач, ображаєш. Пригощайся. Але червоне вино набагато краще горілки. А, наприклад, у Франції є... А, жабами закусюють. Зурабівка. Що це таке? Це моя іменна горілка. Ти диви. Взяли і моду. Все називати в свою честь. Приход, Зурабівка. Може мені теж якусь грачівку організувати? Чому ні? Гаразд. Кажи, що за пропозиція? Я хочу тут бізнес влаштувати. Земля велика, а земля повинна працювати. Доброго здоров'я. За що б мене? Бондар. Привіт. Привіт. У тебе якісь питання до мене? Ну ти ж чого мене кинув? Так. Ще питання? Така чого? Через того чоловіка, якому потрібен був адвокат, і в нього грошей не вистачило, чи що? Ти навіть нічого не пояснив. Олена Петрівна, я просто усвідомив, що ми різні люди. От і все. Чекай. Оце напад на поліцейського. Ну йди! Хочу гольф-клуб збудувати. Такий, для людей з грошами. Готель невеликий, але 5 зірок. Торговельний центр, ресторани італійський, французький. Все для людей. Ти що, з грошима? О, бачиш, ти все розумієш, грач. Чуєш, Зураб? А може краще стадіон? Влітку футбол, взимку ковзанки. Боксерський клуб організуй. Маячня. Гольф-клуб. Ти цю землю контролюєш, тому я до тебе і звернувся. У мене і бізнес-план є. Тут все пораховано. Кому, скільки і коли потрібно занести. Ну, ти все розумієш. Головне – гроші, фінансова прибуль. А мені що до цього? Я з цієї території і так маю. Нащо мені міняти моє шило на твій гольф? Це інші гроші, грач. Скільки? 20-30%. Ясно. Бувай, Зураби. Грач. Навіщо ти зі мною так? Я до тебе звернувся цивільно, культурно, а ти рилом морочиш. Подумай. А я подумав. Моя відповідь – ні. Почитай. Може, передумаєш? Навряд чи. Дякую за частування. Ми прощаємось. Ти казав своє останнє слово? Ти казав? Не тисни на мене, Зураб. Я
забув. У тебе день народження сьогодні. Як тут кажуть, вітаю. Бажаю на все краще. Гроші, вдачу, життя довгого. Тоді побачимось увечері. Розумієш, нема часу. Бізнес є бізнес. Але подарунок свій я тобі надішлю. Ну, бувай, Зураб. Бувай. Радше. Любочка, а зроби нам дві... Ага, Любочки немає. Так. Вітаю, керівність. Привіт, Бондар. А що в нас сьогодні? Якесь свято чи що? А як же? Яке? День підписаних рапортів. Слухай, ну ми ж начебто про все з тобою домовились. Начебто ні. А, начебто ні. Угу. Ну, гаразд, заходь. Ей, ні, після вас. Та ти проходь, проходь. Ні, я вже навчений. Ви перший. Бондар, заходь. Mm-mm. Ну, добре. І куди? Ну, знайомся. Це оперативник з Главку. Як ви кажете, ваше прізвище? Ткаченко Олексій. Привіт, Льох. Що ти тут робиш? Прийшов по допомогу. Точніше, полковник відправив. Ну, звісно, і я вам допоможу. Ось викликав капітана Бондаря. Я сюди сам прийшов. Я викликав капітана Бондаря, бо йому так само, як і вам, потрібна допомога. От зараз взагалі не зрозумів. Тобі потрібен підписаний рапорт? Тому я сюди і прийшов. Ну, ось. Допоможи нашим колегам, і я тобі все підпишу. Легко. А зараз поступаєш в розпорядження капітана Ткаченка. Пішли, Льох. Дякую. Да, все, закінчую. Тут давайте туди підіть, нас багато остає. Йдіть там, мангал вже розпалять. Льоха! Ай, як придумаєш. Сидимо тут на дереві, як Чіп і Дейл. Слухай, ти хотів оперативну роботу? Ось тобі оперативна робота. Нащо нам цей ювілей, поясни мені? Ти знаєш, хто такий Білл Неймінг? Ну, крутий міжнародний кримінальний рішала. Вирішує все від крадіжки картин до ліквідації непотрібних. От за інформацією англійського офісу Інтерполу, твій грач зв'язався з Білом Неймінгом. Давай, давай, швиденько за горілку. Пішов. Часу вже немає. Наш грач? І що йому від нього потрібно? Ведучого заказала чи ні? Буде ведучого. Оце ми повинні з'ясувати. Вчора ввечері Білл Неймінг вилетів до Києва. І, вирогідніше за все, їх контакт відбудеться на цьому ювілеї. Ого. Ти просто так ходиш чи що? Де бухло? Я тобі сказав, за бухлом іди, ну. Ні, ну так звідси ми нічого не побачимо. Та отож. Треба міняти точну точку дислокації. Тобі є якісь ідеї? Є. Оп! Та що в мене? Сірий! О! Ти як? Зашибісь, Льоха! Сергій, ти чого? Я не Льоха. Добрий день. Добрий. Льох, це я. Весело тут у вас. Ага. Ти як? Ой. Вставай. А це Льоха, мій друг. А це Поліна, моя дівчина. Ти точно нормально? Нормально. Не впевнена. Чого це? Бо ти вперше назвав мене своєю дівчиною.
А ти тут що робиш? Я... В мене кішка втекла. З притулку. Ходжу, шукаю. А ви чого на дерево залізли? Ви стежите за кимось? Так. Ваш хлопець допомагає мені відстежувати міграції перелітних птахів. То ви орнітолог? Так. Професор. Не дільничний же. Я так одразу і помітила. Що за лазарет? О, Господи. Привіт, Пітюнь. Привіт. Згодився, диванчик? Та впав. Ой. Знайомсь, Петь, це Льоха. Льоха, це Петя. Капітан Ткаченко. Дільничний інспектор Дзюба. Добрий день. Лейтенант. Я тобі казав, не пхай свого носа куди не слід. А отож. Зараз ми тебе підлічимо. Я тут до рижої заскочив. До Насті, в магазин. Вона мені надавала ковбаска домашня. А? Так. Огірочки. Помідорчики. Ну і грибочки. А, Бондар, давай, під грибочки. Ні, Пітю, я ж на роботі не п'ю. А, ну, а у вас можна і не запитувати? Ну, ні, то ні. Залишимо до кращих часів. А кращі часи у нас коли настануть? Тоді, коли ти звідси звалиш. Так. А яке в нас сьогодні? Яке в нас число сьогодні? 26. От 6. Йо, забув. Сьогодні день народження. Грача. Подарунок треба купити, я забув. Сірьонь, ти... До побачення, винищувач. У вас тут все серйозно. Поліція з народом. Ага. Слухай, а в тебе човен є? Що? Привіт. Такий мужчина. Ну, так. До Грача на юбілей зібрався. Треба ж якось відповідати. Та ти що? Ти більш ніж відповідаєш. Ну, дякую, дякую. Бать. Давай, що там, що там? А. За місяць. Так. Ну, молодець. Гарно попрацювала. Стараюсь. Надушився? Ну, я пішов. Та стій, стій, куди ти пішов? Зачекай, подожди. Так. Так, слухай, тут. Тут все домашнє, все свіже, як Дмитро Петрович любить. Передай від нашої крамниці. Ага. І від мене особисто. Грибочки, грибочки. Домашні. Ага. Ну, добре. Ну, Дмитра Петровича вітай. Щастя, радості бажай. Слухай, ти прям як ця... З 200 гривною купюри, як і... Леся Українка. Ну, так, прям віршами так заговорила. Ну, давай. Давай. Вадік, ти етикетку краще з окулярів зняв? Слухай, багато ти розумієш. Бувай. І пакет не загуби! Дякую, друже, дякую. Вітаємо! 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 Дякую, друзі. Ну все, до столу. Решта підтягнуться. Іди, Симош. Ба, які люди! Грач, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі... Та в тебе і так все є. Дякую, Вадик, дякую, друже. Так. Скільки донька моя десь гуляє? Донька? Да прийде, як вона може не прийти. Дивись, що я тобі, Русик. Дивись, це вудка. Я знаю, що ти любиш інколи посидіти.
Посидіти не люблю, а рибку половити люблю. За базаром слідкуй. А, так, вибач, я саме це і мав на увазі. Це японське спецзамовлення з електронним чіпом. Ну, все дуже гарно. Ясно, дякую. А ще я знаю, що ти любиш все натуральне, тому для тебе ось. А пенечки? Домашні? Ну, звичайно. На стіл їх. Прям домашні теж. Дякую, Вадик. Дякую, що прийшов. Сідай. Спробуй тут не прийти. Хочеш, сідай. Ну все, наливайте. Давайте за іменинника горілочки приходь. Льоха, дурна ідея звідки була. Ти давай гриби рівніше. Ми з зіно тут плавали, краще б на дереві сиділи. І знімай давай. Брате. Слухай, а ця твоя нова дівчина, нічого так собі. Ти її де знайшов? На шкільному випускному? Льоха, де знайшов, там нема. Та ладно тобі, вродливо. Тобто з Оленкою вже остаточно все? Остаточно. Ну так. Вона ж для тебе застара. Ти шукаєш Робіла. Дебіла. Так, ну що там, налито? Давайте, наливайте, наливайте. Я хочу тост сказати. За нашого ювіляра улюбленого. За його характер, за цілеспрямованість, за хватку. І щоб твій бізнес завжди процвітав. Коротше, я бажаю тобі того, чого б ти сам собі побажав. Коротше, Петрович, щоб в тебе все було, і за це тобі нічого не було. От саме це я й хотів побажати. Дякую. За грача! Ге-гей! Дмитрий Петрович. Дура передає своє вітання і даруєшся. Зурабівка. Знаю. Що, лише пляшка? Ну, звісно, ні. Фура з ящиками у вас в складі вже вигружається. Це вже інша справа. Передай від мене Зурабу велике дякую та повагу. Сідай, почувайся як вдома. Вибачте, але справи. Тоді бувай. Вітаю. Вадик, ти Зурабівки хочеш? Ну, мені що мені... Зурабівка. У мене приход є. Ну, давайте, наливайте. Що там? Все те, як засватані. Ну, за все добре. За грача! Де ж ті гриби? Ну, ще по одній? Наливайте, наливайте. Та не бачу, всі наші обличчя українські. Але ж біля грача є вільне місце. Мабуть, цього англійця чекають. О, ти дивись, а це хто? Та що в мене? Дзюба, дурачок. Пітюня. Льох, може, не знімаю? Ти що? А може саме це він, Біл Неймінг? Ти такий жартівник. Тобі президенти треба готуватися. Я за Петровича покрашу любого. Наливай. Дзюба, ти що, ти не міг би з цієї форми прийти, а? Служба, не встиг передягнутися. Бажаю здоров'я. Дмитро Петровичу, з ювілеєм вас. Ага. Ну, тепер я бачу, що наше свято під надійною охороною. Не сумнівайтесь. Це від нас всіх, від мене особисто, вам. Подарунок? Так точно. Від тебе мені. Це що, свисток чи що, Дзюба? Справжній поліцейський. Ну, ти, Дзюба, даєш. Ти б ще жезл подарував. На, свисти. А що зразу є? Свисти. Треба було жезл принести. На. Будеш своїх гоблінів на зарядку піднімати.
Вип'єш. Та я ж не п'ю. А за моє здоров'я? Вип'ю. Так, може, зразу по півстакана? Нема базару. Тримай. Дякую. Ну, святом. Подос, викликай швидкого! Викликай, я сказав! Води якось перед... Чорт, зараз! Петрович, тихо, Петрович! Ти дивись, швидка забирає грача. Тіп, перепив чи що? Та не знаю, мабуть так. Ладно, розберемось, давай до берега. Аж здупався вже. Тримай камеру, я погребу. А чого це я? Давай я погребу. Ти зроби свій внесок у мистецтво. Тримай камеру. Блін. Давай, сідай на моє місце. Що це раптом? Тому що незручно. Сідай на моє місце. Ти такий вирадливий, як я. Тримай камеру! Та пішов ти, Льоха. Король ідей, ти знаєш хто? От зараз ти справжній морський котик. І, схоже, ти засидівся на посаді дільничного. Ха-ха-ха. Але дівчина в тебе вродлива. Я вдома. Оля. Ух ти. Привіт. Привіт. Я приготувала вечерю, але одразу кажу, не сподівайся, що так буде завжди. Ну, значить, сьогодні особливий день? Так. Привіт. Я скучу. Привіт, Бондар, ти вдома? Я не можу тобі додзвонитись на сотовий. Мені треба з тобою поговорити. Придзвони мені. І так вже третій раз. Не звертай уваги. А, тобто, якщо ти мене кинеш, так само будеш морозитись? Я? А мене є привід тебе кидати? Ух, я тебе зараз кину. Та що в мене? Хто там? Сергій, відчиняй. Тому ж дорослі люди. Блін. Привіт. Привіт. Ну що в нас трапилось? Наче все було нормально. О, не потрібно, я не хочу нормально. Я хочу не завжди. Так, давай спробуємо ще раз, може раптом вийде. Може ти мене пустиш нарешті? В тебе хтось є? Швидко ж ти. І що? Ти її кохаєш? Хоча не треба відповідати, це не моя справа. Я більше тебе не потребую. Алло. Так. Дякую, що повідомили.
Сергій, ти вибач, але мені треба їхати. Куди їхати? По справу. Так ніч на дворі, а вечеря потім? Поїж без мене, будь ласка, а потім все поясню. Оля! Гарне кіно у вас вийшло. Молодці. А як Грачов? Що лікарі кажуть? Буде жити. Витягнули його. А наші експерти? Кажуть, працюють. Але ж ви знаєте, як вони працюють. Вони не можуть аналіз крові швидко зробити. Ціну собі набивають. Ну, а з Грачовим безпосередньо розмовляли? Та який там? Його охоронці мене навіть на поріг не пустили. Кажуть, самі розберуться. Хай розбираються, це ж наші проблеми. Та ні, тепер це вже наші проблеми. Лікарі підтверджують, що отрута потрапила в організм Грачова під час святкування. Але ж більше ніхто не постраждав. Отже, це був замах на вбивство. І злочинець, найвірогідніше за все, є на вашому запису. А з'ясували цей білнеймінг? Було на святкування? Ми передали копію запису Інтерполу, і вони мають перевірити всі обличчя з тими, хто позавчора прилетів з Лондона. Але це ж справа не однієї години. Ми повинні швидше знайти злочинця. Ткаченко, є ідеї? Так, Юрій Клубович, завдяки Бондарю ми вже накидали план дій. До речі, Сергій, дякую тобі. Але далі ми самі. Як самі? У тебе поки що інша дільниця, інші задачі. Забув. Добре. Я можу йти? Не можу тебе затримувати. Дуже дякую за допомогу. Ільох, бувай, Сергій. Петрович, ну як ти тут? Все нормально, мені сказали, я відразу... Грач, Тимур, а що відбувається? Це ти мені поясни, що відбувається. Отруїти мене захотів козел. Я... Ти чого, Грач, ти що взагалі взяв? Страви, які були на столі. З якого кафе чи не з твого? Ну так, Грач, з мого кафе, але я все перевіряв. Я все 10 разів перевіряв, все ж було добре, Грач. Так, правду казати ти не хочеш, Тимур. Грач, послухай, це якась помилка. Ну дивись, ну всі ж їли і пили мою горілку, вся братва їла, всім нормально, тільки тобі це погано, це якась помилка, Грач, послухай. Так, ну все тихо. Зачекай, Тимур. Може він тут і ні до чого. Усі пили і їли. Ніхто не отруївся. Але ж усі пили його горілку. І лише я, Зурабівко. Це Зураб тварюка. Це все він. Території моєю закортіло. Гольф він, падло, любить. Ось що, хлопці, піднімайте братву і покажемо цій тварюці, хто чого вартий. Добре, Грач. Покажемо цьому уроду. Якщо ми хочемо досягнути успіху в цьому процесі, потрібно, щоб всі фінансові документи були складені належним чином. Їх будуть розглядати, як то кажуть, під мікроскопом. Олена Петрівна, мені вас порекомендували як дуже досвідченого професіонала у юридичних справах. Тому ви працюєте, ми боргу не залишимо. Викликайте швидко, швидше!
ліків чи кров потрібно? Олена, що до тями прийшла? Льоха, а хто стріляв? Та вона взагалі випадково в заміс потрапила. Стріляли по Зурабу, а вона була поруч. Ну, так хто? Сірий. Ну, ти ж розумієш, що я не можу про це говорити. Льох. Стрільця поклали на місці. Пробили це людина Рача. Так він сам ледь живий. Ледь живий, але не мертвий. Ми декілька разів передивилися це відео. Горілку від Зураба пив тільки він. Він єдиний, хто отруївся. Помститися вирішив. Далі. А він же в цій лікарні живе? Так, в цій на горі, в окремій палаті. Окей. Сірий, та куди ти? Ну все, все, спокійно, Ремба. Спокійно. Ну, ти познайомилась, капітан Бондар? Там дівчина внизу, в реанімації. А я тут до чого? Або твої пацани стріляли. Можливо. Але вона опинилася не в той час, не в тому місці. Я все зроблю. Кращу палату, компенсацію. Засунь свою компенсацію, знаєш собі куди? Зробимо так. Скаж своїм пацанам, щоб війну припинили. Якщо Зураб винен, ним займеться поліція. Гаразд. Тоді в тебе є час до завтрашнього полудня. Якщо до цього часу Зураб не буде заарештований, вибачай. Тату, Сергій, я мала тобі розповісти. Та що в мене? Послухай, Сергій! Кепські наші справи. Ми знайшли декілька осколків від пляшки, з якої пив грач, але на них жодних слідів отрути. Блін. Може, Зураба затримати? Ви пробували? Знущаєшся? Він сидить в себе на базі, зібрав сотню бійців, а з іншого боку грач також. Колумбія. Слухай, Льох, може, спецназ? Пов'яжемо всіх з копом? З якого приводу? До того ж уявив, яка бійка почнеться, скільки наших хлопців поляже. Пане капітан! 90. Пане капітан, нарешті вас знайшов. Чого ви трубку не берете? Ну, я не знаю, Самсонов. Блін, звук вимов, пробачу. 20 пробочених. Що сталося? Треба Дзюбу замінити. Що вже з ним? У лікарні. Його прямо забрали з цього запорного пункту. Сам собі швидку викликав. Ой, Петюню. Підстрелили? Та, ну який там. Отруївся. Взагалі-то, горілка то зло. А оце вже цікаво. Ану, Льоха, пішли. Ой, Петюня, ну як завжди. Так, що ми маємо тут? Хоч. А грач що пив? Зурабівку. От. Значить, Зурабівку відпадає. А що з аналізами грача, Льох? Знайшли родентицит. А людською можна? Отрута для щурів. Льоха. А грач риби їв? Він тільки їм і закусував. От. От що ми маємо. Два чоловіка отруїлись. Горілку пили різну, а закусували одним тим самим. Давай, дуй на експертизу,
Роби, що хочеш, але що сьогодні експертиза була. Руки вимий. Пітюня. Пацани, а? Тимур, пацани вже втомилися. Ну що ми чекаємо? Давай, треба видвигатися, погнали. Ти ще спокойся, ти. Грач сказав о 12-й, знаєш, що 12-й. Якщо ти думаєш, за цей час прям щось зміниться, так? Доброго дня. Що вам? Морозиво, водички, пивка. Грибочків. Які грибочків? Через які дві людини вже отруїлися. О, Господі, руки замазала. Води! В очі мені дивись. Та я дивлюсь собі в очі. Де гриби взяла? А чого ти наїжджаєш на мене? Я зараз своєму керівництву подзвоню. Давай, дзвони. 102. Там все моє керівництво. Я Вадіку тоді подзвоню, зрозумів? Та раді Бога. Якщо він ще живий, звичайно. Що? Господи, ти хоч усвідомлюєш, що з твої кляті гриби люди десятками вмирати почнуть? Та якими десятками? Я з села лише дві банки привезла, і то не на продаж. Я від чистого серця хотіла подарувати. Одну грачу, а другу дільничу в нашому дзюбі. Що ти дивишся? У вашому селі щури є? Тю, та щури везде є. Чим труєте? Та я звідки знаю, бабуся якусь гадоту в банках розводить. Угу. Спочатку вона в банках гадоту розводить, а потім там гриби закатує. І що? Так, спокійно, спокійно. Зараз ти мені все це на телефон розкажеш. Ні-ні-ні, я тебе дуже прошу, грач мене вб'є. Не треба на телефон. Та не вб'є. Я обіцяю. Клянись, клянись. Давай. Ну, добре. Я Настя Іванченко. Все, братва, по машинах! Все, погнали, погнали. Все нормально, свої? Все. Відкликай свої бійців. Уже 12-та. А Зураб все ще на волі. Так що вибачай. Та при чому тут Зураб? На, дивись. Привезла ті дві банки клятих грибів. Чорт мене дьорнув їх привезти. Та я ж не знала нічого. А ось експертний висновок. Отрута була в банці з грибами. Настя з крамниці просто не знала, що цей подарунок може комусь зашкодити. Випадковість. Алло, Тимур. Відбій. Так, я впевнений. І поклич до мене Зураба. Я хочу поговорити з ним сам на сам. Ну що, ми впорались? Велика війна так і не розпочалась.
Тільки Оленка в Німеччині. До речі, Інтерпол передивився наш запис і ніякого англійця не знайшов. Схоже, вони помилилися і Грач ні до кого в Лондоні не звертався. Насправді звертався. Але йому довелося скасувати зустріч. Вам щось відомо про Біла Неймін? Так. Мій батько хотів відправити мене на навчання до Гарварду. Але я відмовилась, тому що вирішила жити тут. Поруч з тобою. Зрозумів. Я краще піду. Сергій, вибач, що не сказала тобі раніше, хто мій батько. Я розумію, що повинна була. Чого ж не сказала? Боялася твоєї реакції. Пробач. Алло. Так. Прийшла Тетяна? Можна приїхати? А, дякую. Поль, пробач, давай потім поговоримо, мені треба бігти. Сергій. Ти її кохаєш? А мене? Привіт, Палич. Здорово. Щось спекотне сьогодні, так? Палич, освіжитися не бажаєш? Ти що, зовсім чи як? А що? 9 ранку. Зараз 9? Ага. Ух ти. Сядь краще за кермо. Ух ти. Натисни там на гальмо. Хто гальмо? На педаль, гальмо. Зараз. Тебе у котрій забирати? Давай 7, а тоді вже одразу на дачу, так? Ну, чому б ні? До зустрічі. Палич, нормально? Да-да. Давай. Хлопці, що таке? Здається, хтось стріляв. Що трапилось? Стріляв. Ану. Я тоді пішов. Куди? Гончар. А що? Допоможи. Саша, що трапилось? Пристрелили твого Сашу. Хапайте, піднімайся. Так. Давайте швидше. Потрібно відходити з зони обстрілу. Так, Ілдіш, слухаю. Бондар, ти взагалі де? Ти скоро будеш? Ну, десь за годинку. А раніше? Ні, раніше не вийде. Як це не вийде? Ти на дільниці? Я в лікарні. Ти захворів? А де лікарняний? У мене тут дівчина. Так, не вигадую. Яка дівчина? І це в робочий час? Що ти собі дозволяєш? Розпустились всі так, щоб через 2 хвилини був у мене. Ти зрозумів? Через 2 хвилини, не пізніше. Та буду, я буду. Як же так трапилося, що така вродлива жінка і незаміжня? Ну, якось так. Добрий день. Трапилось. Ну, це, як казав мій дід, діло не хитре. Легко і виправити. Привіт, Оленка. Привіт. Я не знав, що тобі гулять же можна. Тільки під наглядом лікаря. І взагалі свіже повітря дуже корисне для швидкої реабілітації. А Сергію, це мій лікар? Федірко Олександр Остапович. Дуже приємно. Бондар Сергій. А ви
Я... Знайомий. Мій знайомий. Зрозуміло. Знайомий я. Іду, думаю, зайду. Провідаю. Ну, як вона, лікарю? Чудово. Організм чудово обороняється. Але давайте про все це потім, бо ми зараз їдемо проводити огляд. Тож вам доведеться трохи зачекати. А ні, я не буду чекати, у мене чергування. Завтра зайду. А ні, теж чергую. Післязавтра, можливо. Так, іди. Чергуй собі. Місяць-два, скільки завгодно. От і домовились. Бережіть її, лікарю. Ось все тобі. Увійдіть. Дозвольте, Кирило Денисович. Дзюба, якщо я сказав «увійдіть», це що означає? Увійдіть. Браво. З твоїми аналітичними здібностями треба вже негайно переводитися в опери. Причому терміново. Правда? Дзюба, це був сарказм. Дозвольте. Начальнику парень внутрі. Дзюба Петра Івановича. Заява. Так, прошу надати мені відпустку. Що? Що? На 14 календарних днів. Так точно. У зв'язку з важким сімейним станом це що таке, Дзюба? Який ще важкий сімейний стан? Ти ж не одружений. Так я і хочу відпустки одній дівчині зробити пропозицію руки і серця. Ні, Дзюба, не підпишу. Згідно закону України, я маю право на відпустку. Я проти закону не піду, тому підеш у відпустку в листопаді. Все, вільно. Кирило Денисович. Що? А тут я... Що я? Що це ще за маневри, Дзюба? Ні, та що ви? Тут цукерки з коньяком, точніше, цукерки окремо, а коньяк окремо. Він, до речі, коньячок, і в нього 5 зірочок. Це що, хабар? Ні, благодарність. Відпустіть мене на 2 тижні. Дзюба? На тиждень. Ну, а працювати хто замість тебе буде? Бондар? Да. На 2 дільниці? Да. В тебе розум є? Да. Ну, струнко! Праворуч! Кроком руш! Та що ж це коїться, а? Коли це вже закінчиться? Ремонтники! А тобі що? Так, ага. Кирилович, тут я з рапортом. Бондар, давай не зараз. Тільки не зараз. Я тобі прошу, не дратуй мене. Чого це? Ну, тому що третій день не можуть пофарбувати цей коридор. Ще й кабінет мій зайняли. Підпишіть рапорт. Закінчиться коридор. Будь ласка. Слухай, я не можу зараз підписати тобі рапорт. Тому що це вдвічі неможливо. Чому? Тому що твій напарник Дзюба пішов в заслужену відпустку. Я радий. Я теж. Тепер його дільниця буде поки що на тобі. Це у мене тепер 2 дільниці. Ну, виходить, що так. А що, ми на свої проблеми не бачиш? А мені що прикажеш робити? Лишити дільницю без дільничного? Тим більше, що там таке сталося. А що там таке? Що там сталося? Там стрілянина сталася, щоб ти знав. Це ж треба ким бути, щоб отак от посеред білого дня по людях шмаляти з пневматики. Та це діти. А, може і діти. А може і не діти. От і з'ясується. Тримай. Кирило Денисович. Та що в мене? Дзюба, здорово. Я знову з приводу Єгорова, з 10-ї квартири. Паркує джипа прямо на квітах. Дзюба, зараз не до тебе. Я повинен бути на пляжі, купатися, загорять, пить сухе вино. У мене гостра недостача вітаміну Д. Чого це? Я в відпустку повинен їхати, але я не їду. Чого? Начальство не пускає.
Ну, я ж не можу Сереню залишити одного. Йому треба допомагати, крім мене ж ніхто. Так, зрозуміло. Я ж весь район тримаю. Так, може, тоді вирішимо питання з цим Єгоровим? Ну, того, що ставить джипа прямо на клумбі. Пишем. О, з Єгоровим, так. Угу. Палич, я тебе прошу, чуєш, я тебе умиляю. Я прийняв, ти бачив, він зафіксував все. Все ми розглянемо, я бесіду проведу. Ти обіцяєш? Ти мене знаєш. Знаю, того і кажу. Палич, іди. Ну, я чекаю. Чекай. Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Дзюба. Я. Я тут подумав. Гадаю, що можу тебе відпустити. Куди? У відпустку, куди ще? Коротше, заяву підпишемо заднім числом. І щоб сьогодні духу твого не було на районі. Так, а пане полковнику, там же, ну я, а як же сам Сереня, там купа справ просто, ну. А їх Бондар порішає. Бо в нього, я так бачу, багато вільного часу з'явилося. Пане полковнику, я перепрошую, а може ви тоді мене відпустите на 21 день? Ти, Дзюба, не наглій. Щоб через два тижні був як штик. Слухаюсь. Да. До побачення. Служу народу України. Курор, так ну що робиш? Так звідти закінчу. Ну то святе. Все, відпустка. Давай. Ти в курсі? Що? Що в тебе на дільниці хлопця підстрелили? З пневматики. Ні. Ну от ти відпустку, я тепер за тебе буду вигрібати. Так, ну дебілі вже скрізь хватає. У мене прохання до тебе. Ти поки мене немає, на моїй дільниці особливо не заморочуйся. У мене там порядок і стабільність. Що сказав? Ще одне, чуєш, там проблемка із сміттям. Ну там раніше сміттєві баки стояли, їх хтось прибрав. Ні, ніхто не знає. Ну і тепер ж люди кидають мусор, куди попало. Петя, це погано. А я про що? Я цим питанням якраз займаюся. Ти не звертай на це уваги. Я як повернусь, закінчу. Добре? Все. І саме головне, поки мене нема, не всунь нікуди свого носа. А я тобі подарунок привезу. Магнітик. Сісюн дрон. Давай, давай, їдь. Так? Поїхали. Я в Одесу. Давай. Ти нормальний? А ну давай забирайся звідти. Знайшов смітник. Та заберу, що ти кричиш? Забирай, кажу. Ёбарний театр. Показали невеличкі проблеми з сміттям. Куди? Що? Я кажу, сміття, куди кидаємо? Ви в курсі, що адміністративне порушення? Так до смітника йти далеко. І що? Прогуляєтесь? Чи мені провести? Молодець. Що за люди? Доброго дня, капітан Бондар. Добре. Проблеми зі сміттям? У мене немає проблем зі сміттям. Вони є у мешканців. У цих будинків, які кидають пакети просто де зіманеться. Ну, наче їм подобається жити в смороді. Та чого ж так? Ну чого так? Раніше в нас були баки. Потім їх прибрали. А найближче – аж за кілометр. Звісно, ніхто не хоче туди ходити. Ну от що ви робите? Бачите? Мене це прям бісить. А чого баки прибрали? Так там ларьок поставили. Вийдіть, воно за поворотом, і одразу все побачите. Дільничний Дзюба, добрий день. Що? А, нічого, я дякую.
Він мені там щось навалює, я йому кажу, слухай, або давай бабло, або йди бради. Ага. Смачного. Ну, правда, нам взагалі треба, як його, розширюватись. Давайте за розширення. О, шановний, для вас курочка гриль, шашлик можна, є пиво холодне або що смітніше. Все є, чого бажаєте. Дозвіл. Дозвіл? Угу. Дозвіл на торгівлю. Така бумажка, а там печатка стоїть. Я ж працюю. Бондар, привіт. Привіт, Валік. Можете на секундочку? Поговорити хочеш? Так. Пішли. Бач того, хлопці. А що ти робиш? Це взагалі не твоя дільниця, це Дзюбина. Так Дзюбомишля зараз збирає. Тобто? Валік, це така штука, до вуха прикладаєш і чуєш море. Ракушка по-вашому. А щось я все одно не зрозумів. А Дзюба туди чого? Він у відпустці, я за нього. А, так ти подзвони до Дзюби. Він тобі пояснить, що дозвіл у нас є. До речі, він його бачив. Він, може, і бачив, я не бачив. Слухай, Бондар, ну що ж це така дупа, а? Ну, працює собі людина, нікому не заважає, годує, поїть людей, а ти ходиш тут і смердиш. Ні, Валік, смердить сміття, яке тут порозкидали. Там стояли баки, зараз твій ларьок. Все позасирали. Почуй мене, Бондар. Ми тут завжди так працювали, всіх все влаштовує. Це взагалі не твоя дільниця, іди на свою і там випендрюйся, поняв? Валік, почуй ти мене. Завтра замість цього ларька стоять баки. А якщо ні, то що? Вадік. Послухай мене. Шш. Нічого більше не говори. Прийду, перевірю. Кишка тонка. Я не розумію, ну, що ви тут шукаєте? Звичайний собі гуртожиток. Угу. Здрасте. Здрасте. Свої проблеми, свої радості. Ой. У нас, до речі, є дівчата. Молоді, симпатичні, незамішні. Ну, там як шиша. Клавдія Ігоровна, це ви про що? Ну, це я, знаєте, так про всяк випадок. Ні, мене все ж таки цікавить кімната, з якої міг би бути постріл. Ну, що ви про цей постріл? Ну, у нас взагалі всі, от знаєте, як на долоні. Як на долоні. А чужих ми взагалі не водимо. Ну, все ж таки, я поговорив би з мешканцями верхнього поверху, вікна яких виходять на північ. Воно вам треба? Ну, ходімо. Що ти будеш робити? Ну? Я не поняв, про що мова? Так, тут нічого нового. Ну, ми ж не дикуни якісь, щоб по людях стріляти. Я розумію. Якщо з гуртожитку, то це тільки Степан з першого поверху. Він у нас єдиний мисливець і гарно стріляє. Він навіть у качку в повітрі влучить. Я теж можу у качку. У качку? Та ти навіть у свого рота пляшкою не попадеш. А ти на мого рота збочина не задивляйся. Тьху на тебе! Так, все, я зрозумів. Кажете, Степан з першого поверху. Угу, так. Степан вже тиждень поїхав, як до брата в Полтаву. Це точно не він. Та й не ми, бо були на роботі. Повернулись лише годину тому. Ясно, ясно. А я в лікаря була, в черзі сиділа. Я навіть хай підняла, бо одна скотиняка без черги лізла. Давайте без скотиняк, я зрозумів. А я теж у черзі, тільки на пошті. Я навіть передягнутися не встигла, оце тільки прийшла. А я вдома був, сам один, цілий день. І що тепер? Та нічого, стосовно вас взагалі нічого. Це так, значить, ви мене так швидко зняли з підозри. А може я тільки з рушницею біля вікна сидів? Та твої вікна на іншу сторону виходять, ідіот! Ти взагалі в цій розмові зайвий. Це має ідіот. Так, все. Дуже всім дякую. Розходьтесь. Ну, я ж вам говорила, що це не наші. Я б знала. У нас там тільки одна кімната лишилася, але там дівчата, вони стріляти точно не могли. І в них там, здається, углянка. Ходім. А я все ж таки поговорив би. Що ж ви такий невгомовний? Клавдія Горна. Ой! Давай. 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 О, Серьоня, мій друг, Серьоня. А що тут відбувається? Здрасте. А у вас у відділку всі такі симпатичні? Ні, тільки я. Ну і Серьоня.
може тебе на хвилинку? Да. Сейчас. Я друг. Сиди мою хорошу. Курортник, я ж тебе самоособисто на таксі посадив. Ти? Що? Що, я приїхав на вокзал, до потягу залишилося півгодинки. Ну, піду в буфет, під чашку пивка вип'ю. Ну, а потім спізнився? Не спізнився, його спізнили. І? Ну, випив. Ні грошей, ні білетів. Обіграли? Да. Що? От чого ти не звернувся в дорожню поліцію? Так а що їм скажу? Дільничний інспектор Дзюба, добрий день. Засміють. Так я ж не кажу, пісяшку випив. Мені ще два тижні відпустки гуляють. І ти вирішив тут провести? Да. З дівчинками. Рішив Мальдіву устроїти. Якщо дівчинки не проти. Звісно, лишайся. Так. Ну, це вже дівчинки не вам рішать. Так, Пітюнь, будь тут, нікуди не ходи. Я зараз. Ти куди? На Кудикіну гору, Петя. А, за закускою. Клав Дігорна. Клава, ну так... Ну що? Петя. Клава! Це все, Петя. Здорово, Ірик. О! Смачного. Капітан Бондар. Угу. А ти як тут, ну? Виїжджаєш і приїхав. Не вгадав. Слухай, а Дершин? А з якого він тобі? Ну, треба. Ні, ну ти кажи. А я відповім. Бачив чи ні. А що так ти скажеш? Ні, ну ти Бондар не борзій. Слухай, я тут чув тебе. В інший район перевели. Ну, а тут ти вже ніхто. А там свої порядки встановлює. А з Арсеном у нас договір про взаємовигідне співробітництво. Ну, угу. Круто. Ігорю, ну скажи мені, де Арсен? Слухай, Арсен зараз перша людина на вокзалі. Мені не в прикол зараз... Тихо, тихо, тихо. Дихай, дихай, дихай. Ти чого? Не можна ж так з товаришами. Ти ніде мені не товариш. Я ще раз питаю, де Арсен? Та тут він як завжди. В кафе? Ну. Молодець. Дограйся ти, Бондар. Ага. Вам сюди не можна. Мені можна. Та ладно. Я сказав, можна. Я б тебе покликав себе в охорону, Сергій. Замість усіх. Але я знаю, що ти не підеш. Не підешся. Я тебе поважаю, Сергій Бондар. Інакше наша розмова була б зовсім у іншому руслі. Що трапилось? Яка проблема? Значить так, Арсен. Сьогодні при вокзальному кафе сидів чоловік. В шортах, в футболці, в такій дебільній соломій шляпці на курорт їхав. В нього поцупили гаманець, документи. Треба повернути. Та лох він, твій курортник. Багато пива п'є. А це не є добре для печеньки. Це, як ти висловився, лох? Арсен, лейтенант поліції. Та перестань. Він? Ти мені не віриш? Тобі вірю. Просто здивований. Mm-hmm. А ти наступного разу на лобі своєму курортнику напиши, що він лейтенант. Може, його чіпати ніхто не буде? А ти собі на лобі напиши свою статтю. Я бачу, ти жартів зовсім не розумієш. Mm-hmm. Ну так що? Доведеться трошки почекати. Маю час. Маю натхнення. Дамка. Thank you.
На, Арсен попросив передати. Ігорюк, ти крутий. Петюню, вставай! Вставай! Серьоня, не вставай! Дівчаточка, а прогуляйтесь секундочку, а? Серёня! Петюня, ты меня чуєш? Ухо попал. Уже чую. Тримай. Что это? Я ж не на работе. Это же моё. Угу. Серёня, брат. Ну ты тут, давай без чего. Все. Да, все. Откуда? Оттуда. Петя, береш документи, гроші, іду у відпустку, щоб я тебе тут не бачив. Понял. Ти ще встигнеш не прозівати готель. Да. Так може, давай по 50. Петя! Все, я понял. Все. Давай. Все. Фух. Все. Так, батіг, шапка. Так, спасибо! Йо-моє, гроші дуже більше, чим було. Йо-моє, оце, оце мене друг. Ти, господи, куди ж я мокрим? Поїдь, а? Клава! Клава, дай носки! Опа! Здрасте. Та-дам! Привіт. Привіт. Ну ти як? Я їхав з роботи. Тобі їхати в іншу сторону. О. Сумувала? Я просто хотів тебе побачити. Ти кинув мене, Бондаре. А як там, до речі, твоя нова дівчина? Ну, я не знаю. Ми розсталися. То ти вирішив повернутися до старої гавані? Ну, але не потрібно. Ти не така вже і стара. Я серйозно. Навіщо ти тут? Ну, я не знаю. Я подумав, тобі треба підтримка. І у тебе, окрім мене, нікого немає. А, то ти прийшов сюди з жалю? То я тебе розчарую. Тебе в мене теж немає. І не потрібно. Послухай, я розумію, що ти зла. Ну, якщо ти розумієш, не треба сюди ходити. Йди. У мене скоро огляд у лікаря. У лікаря? У тебе з ним щось є? Ну, що ти сказала, що я просто знайомий? А хто ти для мене? Ну, я піду. Бажаю швидкого оздоровлення. Чу.
Всі ви знаєте, що Гончар – це пацифіст, він мирна людина. І я йду, знаєте, нікого не чіпаю. О, а от і начальство. Доброго дня. Це що ж таке коїться, товариш удільничний? В людей серед білого дня стріляють, знаєте, от дивіться. От, зараз я вам покажу. Ну-ну-ну, штани не знімай. Ага. Злазь з трибуни, пішли поговоримо. Розберемось. Ми зараз. Знаєте, я вам таку заяву накатаю, кілометрову. Катаєш? Так, це вже не Деверзе. Це Чикаго. Це Дикий Захід. Ви розумієте? Ти заспокойся і розкажи, як було. Будь ласка. Знаєте, я людина інтелігентна, ну ви знаєте. Мене тут, до речі, кожна собака знає. Іду собі, нікого не чіпаю. Хотів сміття своє, ну, викинути. Раптом бац! Все. Все. А звідки стріляли, не знаєш? Конкретно? Конкретно. Конкретно стріляли... Звідти. Ні, ні. Якщо конкретніше, звідти. Стріляли... А ще конкретніше? Ну, як можна ще конкретніше? Мене, знаєте, у мене від страху каша в голові. Я зрозумів. Ти куди йшов сміття викидати? Конкретно я. Я викидав тут. От тут. Ми всі тут завжди викидаємо. Знаєте, смітника у нас немає. Ну, серед цього всього твоє яке? Ви що, знущаєтесь? Яке моє тут? Ясно. Викидав сміття, отримав кулю, як той хлопець. Та які хлопці? Я ж вам кажу, нас тут відстріляють скоро всіх. Всіх. Це В'єтнам, Кампучія, Азія дика. Ну, ти не перебільшуй. Іди, пиши заяву. Розберемось. Я напишу. Угу. Я напишу і про цього стрільця, і про смітник напишу. Угу. Тут інтелектуальні люди, знаєте, живуть. Угу. Писати, слава Богу, вміємо. Три класи скінчили. От мозило. Зараз відхватиш за мозилу. Б'є, значить, любить. Ти теж отримаєш. Як результати вирішили це? Стай, ямба! Рушницю можна? Сергій Олександрович, це не ми. Не ми, що, Стасіка? Ну, по людям стріляли. А чим ти кажеш? Та реально не ми це. Ні, ну якщо реально, то питань нема. А хто знаєте? Ні. Я спеціально вів спостереження, але нічого. А якщо я нічого не побачу, у вас взагалі шансів небагато. Чого регочете? Вже троє кулі спіймали. Троє? Так, ну хлопець. З 10-го. Гончар. Ще хто? Ну, Галя. Яка Галя, Стасік? Офіціантка з кафе приходь. Ми тільки по банках. У нас змагання. Змагання, кажеш? Ну, тримай. Кого патрони? У мене. Давай. Дякую. О! Оце наш дільничний. Стасік, не підлизуйся. А нас так навчите? Обов'язково. Коли будете, хороші оцінки проносити. А зараз по домах книжки читати. А рушниця? Батько, мов, не забереш. Що робимо? Галю, плесни чарочку, а? Останній раз я після зарплати віддам, обіцяю. Слухай, погано мені, розумієш? Тома, ти платівку поміняй краще. Ну, набридло вже. Я в борг не наливаю, іди і поприбирай краще. Чисто там, де не смітять. Ага, це ти своїм друзям-алканам скажи. Чисто там, де прибирають, чесно. Останній раз, Галюнь. Тома, ну не можу я. Не можу. Слухай, ну ти жодного разу не повертала, дивись. Дивись, в мене все записано. Тома Ольховська, 560 гривень. Ну, коли повертати будеш? Слухай, давай так. Отримаєш зарплатню, приходь. Зрозуміло.
Тома! Здрасте. Доброго. Ой, які люди. Привіт, Галюсь. Привіт. Що? Ти мені скажи. Галь, мені не свистіли, що тебе теж підстрелили. Ой, не те слово. Підстрелили. Ну, ти, може, покажеш, де? А, зараз. Чекай. Біжу. От, дивись. Я ж не спитав, куди. Я просив показати, де. Де саме, в якому місці. А, так недалеко від ларьку. Я сміття ходила викидати. Тільки пакет кинула там. Бабах! Знаєш, як страшно було. І боляче дуже. Що ви за люди, Галь? Чого ви сміття викидаєте там, де не треба? Ну, а що ти прикажеш мені робити? На каблуках кілометр бігати? Хай Томка Ольховська наша бігає. Вона на чистоті геть помішана, люди кажуть, так що їй не важко буде. Тільки ходить і випити просить. А сама знаєш, скільки грошей винна? Ольховська, Ольховська, Ольховська. Вірничка наша, колись спортсменкою навіть була. Це ж треба так опуститись. Галя. Дякую. Звертайся. Так. Чемпіонка світу Тамара Дмитрівна Ольховська. Точно. Ось де ти бачив. 2014 рік чемпіонат світу з стрільби в Гранаді. Лідер збірної України здобула срібло. 2015 рік золоту медаль на чемпіонаті Європи у стрільбі. 2016 рік золота медаль. Що ж ти в дільниках робиш, Тамара Дмитрівна? А, ось. 31 грудня 2017 року в Ховській трапилася страшна трагедія ДТП. Загинув чоловік Геннадій Ольховський, 5-річний син Тарас, струсок мозку і зламаний хребет. Особиста трагедія, потім алкоголізм. Ну що ж, прийдеться до тебе навідатися, Тамара Дмитрівна. Ух ти. Тамара. Є хто вдома? Тамара! Тома! Та що в мене? Тома! Блін! Алло, швидка? Капітан Бондар. Отруєні медикаментами. Записуй адресу.
кошмар. Що з людьми робиться? Слухай, Сергій, тут люди хвилюються, ну, з того, що, ну, хто стріляв. Перекажи, Павлич, хай не хвилюються, знайшли. О, бойці? А хто це був? Це таємниця слідства. Ну, якщо не хочеш, не кажи. Нам би ще зі сміттям питання вирішити. Ну, ти ж розумієш, народ такий несвідомий. Вирішимо, Павлич, вирішимо. Сьогодні курочка особливо смачна. О, це що, Яша, по якомусь французькому рецепту чи що? Смачного. Свіжачок. Ха, молодець. Що це він робить? Чуєш, Вадік, щось мені це не подобається. Та не хвилюйся, то нас лякає просто. Так, а ну малята порозбігалися. Бондар, а це що тобі? Поліцейський трактор чи що? А де мигалки? Бондар, я ще не закінчив. Ну ти тварь! А я, Максим! Все, Вадик, ти догрався. Я тебе попереджав. Руку другу давай! От бачиш, що ти за людина, Бондар, а? Кирило Денисович, чи ви про що? Можеш, коли хочеш. Коли хочу, можу. От і я про це. Питання зі сміттям вирішив? Молодець. Я тобі за це премію виписав. Дякую. Але ж снайпера ти так і не знайшов. Не знайшов. Тому я ще й догану тобі за це виписав. Круто. Але ж більше ніхто не стріляє. І це правда. Тому ці два накази анулюються. Все, іди працюй. Значить, щодо... Навіть не мрій. Розумію. Шкода, що пацієнткою цікавиться лише дільничний. На жаль, у Тамари Ліховської родичів немає. То як вона? Вже добре. Ви вчасно викликали швидку допомогу. Зараз з нею працює психолог. Я вважаю, що місяця через два вона буде вже здорова. А зараз я можу з нею поговорити? Ні, на жаль, під час реабілітації не можна. Добре, дякую. На все добре. На все добре. Просто знайомо. Ну-ну. Чуєш, Вадік, з якого переляку я займаюся цією фігнею? Мене ж не заарештовували. Ну що, Вадік, скільки тобі ще лишилось? Не твоє діло, Павлич, йди своєю дорогою. Хай Бог помагає. Ну, Бондар, тварюка. Він думає, дуже розумний, да? Мінтяра поганий. Я цьому Бондарю, ти мене знаєш. Я цьому Бондарю, я йому зроблю. Я з грачом поговорю, я йому таку кару цьому Бондарю влашу. Цей дільничний, він дізнає, що таке Ванік. Він узнає, я йому влаштую, тварюка. Ну, тварь погана. Жоб... Влаштуєш, Ванік. Дуже пасує метла тобі. Давай. І щоб було чисто.
Сміється той, хто сміється останній. Ой, Вадик, останнім сміється той, до кого туго доходить. Та ні, я ще не докопав. Нормально. Та ні, тут зовсім не глибоко. Хлопці, пощадіть. Благаю. Я нікому не скажу. Чесно, забирайтеся, все забирайтеся. Тільки пощадіть. Досить з тебе. Ти вже пожив своє. Синки, не варіть гріх на душу, а? Благаю, не губіть, а? Хлопці. Добре, діду, живи. Як завжди? Сьогодні я. Еніки, беніки, їли вареники. Бац! Як так? Я не можу, в мене спина болить, розумієш? Давай, давай. Він сам себе не закопає. Що за люди, а? Що, товариш у дільничку? Знов? А? Сідай, підвезу. Здорово. Ну, Павлович, як тобі так вдається? В потрібний час, в потрібному місці. Завжди. Колесо пробив, ось мінімум. А воно і добре. Якби я колесо не пробив, я б тебе не зустрів, і ти б топав зараз ніжками. Точно. О, що за книжка? Єжи Лєц. Так, да, відомий польський письменник-гуморист. Але життя в нього було не дуже. Потрапив до німців. Вони заставили горить могилу. А він тією самою лопатою, що вони йому дали, вбив своїх наглядачів і втік. О, була людина. Круто. Даси почитати? Бери, почитаєш, тоді повернеш. Там, знаєш, так, і воно дотепно, і смішно, і подумати є про що. Здрасте. Кирило Дніжич, я до вас. Ось рапорт. Підпишете? Бондар, я сказав тобі, що я не відпущу. А я дуже добре прошу. Ні за що, ти потрібний район. Я лишаюсь на районі, просто буду оперативником. А мені потрібний дільничний. Полковнику, а давайте тут знімемо інтерв'ю, дуже гарна картинка. Так, не заважай, картинку псуєш. А підпишете, піду. Вибачте, а що це за чоловік? Здрасте. Це наш місцевий дільничний. Знаєте, кожному місту потрібен свій Бетмен. Отже, прошу познайомитися. Бондар Сергій завжди прийде на допомогу мешканцям ДВРСЕ. А що це у вас за документ? А це його звіт про вчинені подвиги, який я з інтересом прочитаю і прокоментую. А зараз в нашого Бетмена невідкладна справа. Треба йти допомагати людям, проводити профілактику злочинів. Але я можу сам прочитати. Слава Україні! Героям слава! Отже, я готовий до інтерв'ю. Перше питання. За статистикою, ваш район посідає перше місце за кримінальної злочинності. Як ви це прокоментуєте? Це, до речі, краще прокоментує капітан Бетмен Бондар. Будь ласка. Дільничний інспектор Бетмен, добрий день. Вибачте, часу не маю.
треба рятувати світ. Здрасте. Добрый день. А вы, извиняюсь, до кого? До себе. До себе? Вы новый сосед? Ага, ж, діду. И это ваша квартира? Да, діду, это моя. А что? Та ні. Нічого. Нічого. Та що б мене, Пітюня? Що? Ти провітрюй хоча б, не знаю. Та ну що ти, сквозняк? Ти вражений, що тут самого наварили? Ні. Ти... Поступив дзвінок, що в нас на районі один мужик самогон гонить. Ну я поїхав перевіряти інформацію і попав на дегустацію. Ти такого самогону вже не пробував, як сльоза. Горить синім полум'ям. Увага. Це... Ага. Оп. А. Горить? Клас. Так, це що? За таким полум'ям зараз тебе печінка горить, Пітюня. Ти... Ти нормальний? Йо. А ти гад. Зглазив. Реально піду в аптеку. Треба щось... Закрий там все. Вам туди. Так. Сергій, у мене до тебе справа. Серйозна. Кажи. Так. У мене сусід пропав, Толік. Вже більше тижня. А в його квартирі замість нього живе якийсь урка. Якийсь урка? Ну, пика бандитська. Весь в тюремних наколках. ГВЕшник полосатий. А дивлячись на його партаки, так взагалі пряник. Але ж ти такою фінією бути, що я нічого не розберу. Ну, це я книжку колись прочитав. Про тюремні сленг. Що будемо робити? Людина пропала. Ну, не знаю, може він кудись поїхав до родичів? Куди? Друзів і родичів у нього немає. Є тільки онука. А він з нею посварився вже давно. Саме за цієї квартири. Ну, поїхали. Поїхали, я покажу. Доброго здоров'я. Знову. А що знову? Поговоримо? Чуєш? Та що ж так? Відпустіть мене, тихо! Дядінька, відпустіть мого тата! Це тато твій? Так. Заходь додому. Ну то що, може поговоримо? Ну проходь. Так там все чисто, начальнику. О, вибачте, пане Дельничний. Відмітки в реєстрі є, договор теж є. Я бачу. А власник чого так швидко квартиру продав, ви знаєте? Так я його не бачив. Як не бачив? Ну так, квартиру купив через агентство. А вони казали, він продав їм і виписався. Угу. Ясно. Ну, Євгене, на облік все одно треба буде стати. Та я знаю. Просто так все швидко відбулося. Довелося переїжджати. Сашку мого почали в школі дразнити. Мов, тата твій зек.
А що за стаття? 289-та, викрадання автомобіля. З друзями випили, взяли машину покататись, а виявилось, що тачка якогось крутелика. От і впаяли по повній. А мама Саші де? Умерла ще півроку тому. Я як відкинувся, позичив грошей у друзів і переїхали собі. Ну і чим займатися збираєтеся? Роботу знайшов у депо. Там руки завжди потрібні. Ну от що я вийду. Візьмете характеристику і завтра до мене. Добре. А скільки я повинен? В смислі? Ну я про гроші. А я за зарплату працюю. Мені держава платить. То вибачте мене. Я тому і биканув там у дверях. Бо вже нема сил платити усім. Кому? Та є тут один Вадик, каже, що я йому повинен в общак скидатися. Ну, розберемося. На все добре. На все добре. Що? Що? Що цей уркаган століком зробив? З'їв Палич. З'їв? Жартую. Чого ти? Палич, цей уркаган, кого, до речі, Євген звати, купив цю квартиру абсолютно чесно. Ага. Знаємо ми цих чесних. А потім машину в мене вкраде. Ой, Палич. А що століком твоїм? Так і не ясно. О. Євген його в очі не бачив. Квартиру купив через агентство. А у тебе телефон оночки сусіда твого є? Насті? Угу. Так. Дивіться, був. Палич, це кам'яний вік. Тут у мене ці ваші технології, я в них не розуміюсь. О, Настя, онука, пиши. Я цей срок реально ніколи не забуду. Це... Знаєте, я мощний мужик. Але від ментовського безпреділу я сам офігел. Якби не братва, що підігрівала, так би копити там би і відкинув. Оцей бондар, це... Падло це ментовське. Я його як побачу, я порішу. Від мене буде в собственній юшці. На колінах повзати і просити пробачення. Я вам зуб даю. Дорогодік. Смачного. На пару слів можна тебе? Я з ментами базар не веду. Тіло, що ж таке? Язик проковтнув. Чуєш ти, Вася? Якщо хочеш перетерти, давай сюди повістку, будемо базарити. Шкода. Я при пацанах не хотів просто. Я ж хотів тобі гроші віддати. Так. Що ти малиш, які бабки ти? Ну як які? За інформацію. Ну про тих бариг. Ми їх взяли, Вадік. Полковник тобі грамоту виписує і премію вже виписав. А, і зайди, будь ласка, у відділок, підпиши договір про співробітництво. Вадік, і придумай собі псевдонім. А то ти проходиш на співсправі як інформатор номер 6. Ну, не камільфо. Дякую, Вадик. Та ви що, пацани, ви ментяриці чи що? Я ж на... Ну, мусор зараз не отримаєш. Бондар, ти що нам перед братвою ніс, а? А, Валя, я хотів поговорити, ти забичив, все, що ти хочеш. Хочеш, я буду приходити кожен день, ти обер. Капітан. Так і хочеш поговорити? Слухай мене уважно.
У нас на районі з'явився новий мешканець, звати Євген. Нещодавно відкинувся, але зараз він добропорядний громадянин. Ніякий общак він скинутись не повинен. Тобі зрозуміло? Ну, дай якийсь знак. Ну от, маю надію, що зрозуміло. Слухаю. Олена Петрівна, вітаю з днем народження. Бажаю бути такою ж гарною, красивою, неповторною. Дякую. Це все? Ні. І ще щастя в особистому житті. О, це вже в мене є, після того, як ми з тобою розійшлися. Радий за вас. Ну, бувай. Алло. Алло, Анастасія. Доброго дня, капітан Бондар. Я з приводу вашого дідуся. Як дідусь міг продати квартиру і не сказати про це мені? Ну, він продав агентство, агентство новому господарю. І там з документами все в порядку. Питання в іншому. Ваш дідусь раптово зник. Ви не знаєте, де він може бути? Я не знаю. З рідних тільки ми. Особливо ні з ким не дружив. Я не знаю, чесно. А ви давно з ним бачились? Давно. Розумієте, ми посварилися саме через цю квартиру. У мене троє дітей, чоловік. І ми живемо в однокімнатній квартирі. А в нього двушка. От ми й запропонували йому обмінятися. А він відмовився. Та що ж таке? Він терпіти не може мого чоловіка. Дід у мене ще тієї епохи. А чоловік пожартував з приводу СССР. От він і образився. Ми вже 100 разів ходили до нього. Вибачалися. Але він принциповий. Ну, ясно. Ви знайдете мого дідуся? Я вас дуже прошу. Да ви не хвилюйтесь, я постараюсь. Він коли мав виписатись, він зайшов би в паспортний стіл. Я там питаю. Дякую. Я вас проведу. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Так, ось виписка за 10 серпня. Анатолій Васильович Сосніцин. Скажіть, він до вас особисто приходив? Ну, звичайно. Ось його підпис. А місце нової реєстрації є? Ну, зараз не Радянський Союз. Нову адресу залишати не потрібно. Прям не потрібно? Ні. Ну, дякую вам, Олена Сергіївна. Можна просто, Ліна. Завжди рада допомогти. Чим завгодно. Я піду. Ідіть, ідіть. Якщо що, я працюю до 7:00. Не, вибачте, якщо що? Просто, якщо що. Дякую. Просто, Ліна. Бувайте. Так, Борис Миколаївич, ну, хотів би висловити вам подяку за співробітництво. А? Велику подяку. Ні, ви знаєте, я хотів би особисто висловити. Так що, коли вам буде зручно? Зрозумів, зрозумів. Ну, то чекаю на вас у себе в офісі. Так. До побачення. Алло. Так, стоп, стоп.
Ще раз, про яку саме квартиру йде мова? А, це цього пенсіонера? Ну, далі. Так, спокійно. Угода була чистою, так що я вирішив це питання. Вирішу. Все, відбій. Пельмень, не газуйте так. Слухай, Пітбуль, машина моя, як хочу, так і газую. Тихо. Хлопці, проблемка є. Тут один дільничний, прізвище Бондар. Цікавиться хатою того старікана. Ну так, вушка на Алматинській. Треба у нього відбити бажання сувати свій ніс у чужі справи. Не питання, Васильичу. Відіб'ємо і не тільки бажання. Давай. Що за кипіш? Та треба одному цікавому сирку мізки підлікувати. А як лікувати будемо? Профілактикою чи терапією? Почнемо з профілактики, а там подивимось. Поїхали, проб'ємо його адресу. У тебе квартира є, от у ній живи, а про чужі не запитуй. Ну що, в цьому є і позитивний момент. Який? Дільничним працювати ти більше не будеш. Тебе по інвалідності спишуть. Ага. Добре, я побіг, видужуй. Люх, стривай. А пробий для мене ось цю ріелтиську контору. Слухай, Бондаре, ти вічно лізеш не в свою справу, а потім... Що потім? Скажи спасибі, що ти тут відпочиваєш, а не в морзі. Спасибі. Дурних немає, дуже ціную своє життя. Я не хочу бути на твоєму місці, а ще більше, я не хочу, щоб мене гамселили битами. От, давай. Я не лікар, але точно можу сказати, що тобі відбили почуття гумору. Проб'ю. Це жарт був. Давай, турист. Мурма! Привіт. Як ти? Зараз набагато краще. Чого посміхаєшся? Приємно. Прийшла до мене в лікарню. Я взагалі-то до Саші прийшла в лікарню, а про тебе довідалась випадково. Ясно. Ну, я бачу, що з тобою все добре, то я піду. Давай. Як наш пацієнт? А що йому станеться? Заживи все, як на собаці. Сонечко, ще пару хвилин поїдемо. Спасибі, що заїхала. Я тебе чекаю. То як наше самопочуття? Та прекрасно. Готовий виписуватись. Не можна. Гематоми, забої м'яких тканей. Загалом вам треба тут побути мінімум тиждень. Та ладно. Три дні. Годину. Бондаре, я виписку не підпишу. Олександр, як у вас Зелена? Нормально, а чому запитуєш? Та ні, просто шури-мури у вас, а вона до мене в лікарню приїхала. Так вона до мене приїхала. Часто вона до тебе на роботу приїжджають? Випуска буде готова за годину. Yes!
То коли вже прийде Бондар? Ну що Бондар, Бондар, Бондар. Окуляри нацепив і ходить як американський коп. От дільничний інспектор Дзюба в авторитеті на районі. Так що зі мною треба товаришувати. Хто тобі так? Здоров, Печень. Привіт. А неважливо. А ви тут що робите, Олена Сергіївна? А я дещо згадала. Так точно згадала. Сусніцин до мене особисто заходив. Я тоді була не впевнена, а зараз точно згадала. Ага. Угу. Це ж треба прийшли отак, щоб нічого нового для слідства не сказати. Та чи ж ви прийшли? Вітюнь, збігай в аптеку, а? Служба. Робота, яка в нас горить, людина. Вважаю, що мене нема. То я б, мабуть, теж піду. А ми з вами ще поговоримо, Олена Сергіївна. Сідайте. Дань, слухай, ці справи проходять по нашому району, а я не можу їх подивитися. Це що таке? Ага, а хто може дати дозвіл? Кушнір. Добре, бувай, зрозумів, дякую. І скільки ж вони вам заплатили? Хто? Про те, що я цікавлюсь цією квартирою, знали тільки новий хазяїн, Палич. Внучка зникла, і ви. Я не розумію, про що ви говорите. Я, мабуть, піду. Сидіться. Ви їм подзвонили. Розказали, що я цікавлюсь квартирою. Вони пообіцяли розібратися. Але тут вас совість замучила. І ви подумали, раптом мене вб'ють або покалічать. І ви прийшли сюди. Ні, будь ласка, відпустіть мене. Це все неправда. Це... Так кому ви дзвонили на рахунок мене? Ой, Олена Сергіївна, це стара схема як світ. Беруть пенсіонера без родичів, підроблюють документи на квартиру, заселяються, а пенсіонера там як вийде вже. Або бомжом роблять, або на той світ відправляють. Так кому ви дзвонили на рахунок мене? Капітан, я одна, розумієте? Одна з сином. Андрійко в мене кмітливий, але дуже часто хворіє. А ви самі знаєте, скільки зараз ліки коштують. Я не хотіла, щоб вони вас побили, чесно. Я просто думала, що вони вас налякають і все. Я саме тому і прийшла, щоб попередити вас. Пробачте мене, будь ласка. Це люди з ріелторської контори? Так, вони принесли мені вже підписані документи. Сказали, що з хазяїном все гаразд. Але я клянусь, це було перший і останній раз. Я благаю вас, не заарештовуйте мене. Я не хочу, щоб Андрійку забрали до інтернату. Якщо цього я не зроблю, це зроблять ті, хто буде займати справи ваших бандитів. Значить, робимо так. Ви їм подзвоните і скажете, що я хочу грошей. За співробітництво. Ну, тільки не зараз. Через пару годин. Родичі за містом є? Так, мама живе у Харкові. Але навіщо вам? Знищите всі документи, підроблені на квартиру. Візьмете дитину і їжджайте за місто. Але... Без але. І я вам цього не казав. Дякую вам. І наступного разу, Лен,
коли будете думати про дитину, не погоджуйтесь на такі пропозиції. Дякую. Щирий привіт. Я саме довідався про те ріелторське агентство. Коротше, якісь вони дуже мутні. Схоже на те, що... Що вони займаються нічим в квартирі, доказів ніяких немає. І саме цікаве, що їх справи, які проходять по нашому району, одразу ж передають слідчим з інших районів. Коротше, Льох, у мене 100% докази, що вони причетні до злочину. Мені потрібна прослушка і спецназ. А до якого злочину? Вбивство, Льох, вбивство. Добре. Прослушку я тобі зроблю, а спецназ погоджу з полковником. Бувай. Все, давай, Льоха, чекай. Кращий ріелтор року. Це що? Типу Оскара? Так, так. Ну, ближче до діла. Ну що, стрілка з цим бондарем за 2 години. Угу. Хоче 5%. Угу. Нормальні гроші, враховуючи, що в нас буде своя людина в ментівці. Погоджуйтесь. Слухаю, Борис Миколайович. Зрозумів. Дякую вам. Блін! Що трапилось? Це підстава, мужики! Цей мент вирішив вас розколоти. І на зустрічі на ньому буде мікрофон. Упадла. Зажіть, що цей дільничний капітанішка хоче відмовитись від таких грошей? Це добре, що Борис Миколайович попередив. І одна з його груп вже збирається до вас. Так що так, діємо за планом Б. Швидко, чітко і акуратно. Якщо на ньому буде мікрофон, то буде і спецназ. З ментами без вас все владнають. Ану, мерщі! Ну що, Льоша? Наказ не підписали. Операції не буде. Тобто як? Там же Сірий, там Бондар. Почекай. Нам заборонили її проводити. Дзвонили самого верху. Я все розумію, Олексію, але нічого зробити не можу. Наказ є наказ. Дзвони Бондару. Алло, Льох, ну ви де? Сірий, біжи, операції не буде. Як? Я ж тут. Сірий. Тепер і поговоримо. Сірий! Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте. Сіре, ти де? Так, капітан Ткаченко, слухаю. Добрий день, Олексій. Це Юрій Павлович. Хто? Ну, знайомий Сергія Бондаря. Пам'ятаю, ще мою машину кіношники підірвали. Так, що ви хотіли? Ну, тут Бондаря, здається, викрали. Везуть у джипі. У них є зброя. Я їду за ними, переслідую. Де ви? Зможете розповісти? Ну, ти ображаєш. Я в цьому місті таксую довше, ніж ти працюєш у поліції. Зараз проведу... Краще любого навігатора. Вибрали ми гарну галявину, будеш собі спочивати спокійно.
Мужики, оце ви даремно. Це ж спецоперація, мене вже шукають. Операцію скасували. А ти як гівно в ополонці. Один залишився. А ви про операцію звідки дізналися? Слухай, навіть серед ментів є нормальні люди. Ось вони нам і насвистіли. Свистули. Топи давай! Пельмень, піду від Ілью. Слухай, Підбуль, ти задовбав. Копай, копай. Копаю. Чуєш, а якщо не секрет, хто у нас такий балакучий в поліції, а? Ти серйозно? Менше знаєш, довше проживеш. Хоча тобі залишилося лише молитися, ну, якщо ти віруючий. А ти? Що я? Віруючий? Віруючий. До храму ходжу. Храм, храм. І нема людини. Що? Нічого. Так, ти вже повернув наліво, а тепер їдеш до такої кривої сосни. Там почнеться ґрунтовка. І по ній до кінця. Здрасте, дідусю. І вам також. Я тут грибочки збираю. Так пішли, я тобі кльове місце покажу. Палич, ти де? Алло! Опа, а це що за хрін згори? Так от грибочки збирав. Копай, діду. Що? Що копати? Скарб, Вася. Твоя черга. Хлопче, а ви читали великого письменника Єжи Лєца? Слухай, який ліс? Ми ящик дивимося. Серіали всякі. Пес норм. Слухай, ну мені цей лис і зовсім не заходить. А собака так. Я б собі таку хотів. Давай, Павлович! Стой! Ай, он гівнюк. Давайте з ним я зараз. Блін, Льоха, де тебе носить? Що, полковнику, ще раз хочу подякувати за допомогу. Бо мої хлопці ледве не потрапили в пастку до цього Бондара. І хто б міг подумати? Просто дільничний, а виявився такий принциповий. Хоча б спокійно міг працювати на нас. Це не просто дільничний. Це один з найкращих опірів міста. І вам дуже-дуже пощастило, що я вчасно дізнався про цю операцію. А от за це вам наша дуже велика подяка. Маю надію, ви все владнали з тим дільничним. А, так, мої хлопці це питання, так би мовити, поховали. Чим стояти вас заарештував? Привіт, полковник. Боляче, сволота! Сирик, ну що там? Порядок, Льох. Пакуйте його, хлопці. Так...
Здрасте. Здрасте, Настенька. Проходите. Сідайте. Ну, тут така справа, вона, певно, вже в курсі, що ваш дідусь загинув і... Так-так, я щойно була на пізнанні. Я хочу дізнатися щодо квартири. Виходить, її забрали незаконно. І я хочу знати, коли звідти виселять цього зека? На рахунок квартири? Ну, це розумієте, тут... Ну, це вам треба написати заяву, там потім буде суд, тяжби, пройде деякий час. А зараз я вас дуже прошу, це підпишіть, будь ласка. Це з приводу квартири? Це протокол, щоб вашого дідуся поховали. Нічого я підписувати не буду. Нехай цього старого козла ховають де завгодно, хоч під забором. Мене цікавить, коли закінчиться цей суд! Та ладно. Я тобі, мінтяра, за ці слова таке зроблю, от побачиш. І вам гарного вечора, Анастасія. Що це в тебе за драма? От, дівчина, спадку лишилась. Нерви. А чи прийшов, Люх? Поздравляю. З чим? Ти розкрив про ту справу? Я зустрів прокурора. Він говорить, що буде вибивати довічне. Ой, Льох, насправді ж справу розкрив ваш слідчий. Ну то офіційно, неофіційно, то ти. Ну, у вас, Льоха, знаєте куди? О, Петь, іди сюди. Іду. От я тобі зараз покажу, як у нас все відбувається. Петюнь, а що там той мужик з самогоном? Живий, здоровий, працює. А що? Раз потім робочий день закінчився. Ми, може, підемо, перевіримо? Пішли. Ти з нами? А? Сьогодні я з вами. Ну так там і самого, там сльози. О, ти що? Панове, щороку ми вручаємо премію під назвою «Сміливий погляд» кращим з кращих наших колег-професіоналів. І сьогодні я дуже радий вручити цю премію нашому колезі, письменнику, журналісту Ігорю Озерову. У зв'язку з виходом його книги «Нічний Київ. Таємне життя». Ігорю, вітаю від щирого серця. Ну, як прийнято, у відповідь надається слово лауреату. Будь ласка. Дякую. Моя справа писати, тому я коротко. Величезне вам спасибі. Щиро дякую. Ігор Озеров, ваші оплески, друзі. Дякую. Ну і що? Бачиш, все пройшло відмінно. Серія твоїх репортажів і ось цих публікацій з приводу сатанинських обрядів має дуже широкий резонанс серед наших читачів. Що таке? Я розумію, ти з приводу тих дзвінків до редакції з погрозами. Але ми вже дзвонили в поліцію і вони згодом розберуться. Загалом це їх прямий обов'язок. Я тут набрів на одну тему. Думаю, тобі як досвідченому редактору має сподобатися. Тебе ж попереджали, що деякі слова не потрібно писати у своїх статтях. Ні-ні, я ж за кермо. Жартуєш? Серйозно. Ну навіщо ти приїхав? Ти мене покликав. Ну так я думав, посидимо, поспілкуємось.
сидимо, спілкуємось. Ти останнім часом такий нудний, слухай. Бабок тобі. Що там з Олегом? Нормально все. Зустрічається зі своїм айболітом. Здається, там все серйозно. Ну так чого страждати? Знайди собі вон медсестру якусь так підлікуватись. Глянь, скільки красивих навколо. Дівчата, давайте знайомитись. Хлопчики, ми не знайомились. Відпочивайте. Ну ти глянь, які, а? Льоха, велика дівчина. Ну так в чому справа? Ти думаєш? Ти хто такий? Ти куди Бондаря дів? Звісно, так. Я зараз. Здрасте. Здрасте. Мене Сергій звати. І що? Танці. Будь ласка. Ну. Добре. Добрий вечір. Ніфіга себе. А що ти тут робиш? Я танцюю. Знайомий? Ні. Знайомий, знайомий. Пішли. Відпусти мене, я танцюю, ти не бачиш? Шановний, ми танцюємо. Проблеми? Проблеми, проблеми. Ти хто такий? А ти? Я? Я Боря, я її хлопець. Він бреше. Ми познайомились сьогодні. А, ми сьогодні познайомились, а ти вже за іншим. І що, Боря? Нічого, що ти хочеш, а? Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Льоха, відійди! Що сталося? Поліція! Красиво. Пішли. Ти як? Та нормально. Сергію! Мене Катя звати. Дуже приємно, Сергій. Я пам'ятаю. Дякую. Нема за що. А Катя? А? А може поїдемо куди-небудь, посидимо нормально? З вами вдвох? А ні, зі мною одним. Додому мене завезеш? А добре. Поїхала. Да, поїхала. Блін, а що це за машина? Що це за хамство? Це Боряна тачка. Не люблю хамів. І я. А поїхав. А як ти поїдеш? Високохудожник. Ну, добре. Пофіг.
Ну, здравствуй, синку. Що ж це таке? Ти подиви. Не люди якісь. Господи, а як же ж це так? Це в кого на таке руки піднімаються? Та й треба ж щось робити. Так а від мене ви чого хочете? Що я можу зробити? Може мені самому по ночах тут з берданкою ходити? Але ж у вас тут повинна бути охорона. Хтось же повинен охороняти могили від цих вандалів. Повинен. Але хто за такі гроші по ночам серед могил бродити буде, а? Якщо хочете, будь ласка, наймайте самі сторожа і самі платіть йому. Ми будемо скаржитися. Слухайте, скаржиться кому завгодно. Хоч самому президенту. А навіщо президент? Я поскаржуся грачу. Слухайте, ну, це вже зайве. Навіщо турбувати таку людину? Ходімо. Снідати будеш? Снідати? Так. А у нас зараз будемо снідати? Спочатку сніданок, а потім все інше. А. Давай спочатку все інше, а потім сніданок. Привіт. Привіт. Де ж мені охороці закону? На себе подивіться. Чого звернетесь? Ось вам! Ти чого такий різкий, хижня? Щось трапилось? Угу. Уявляєш, звільнила мене через той клятий мільйон. Ай-яй-яй. Угу. Знаєш що? Ти подякуєш, що тебе звільнили. А не посадили. Мене? Ага. Мене посадити? Ха. Ні. Знаєш, мене багато хто хотів потопити. Але я завжди спливаю. А пішли вони. Шкода, що таке не тоне. Здрасте. Бондар, я зараз зайнятий. Ви зайди через півгодини. Будь ласка. Ну, ти що, не зрозумів, чи що? Ну, в мене дуже важливий дзвінок. Ні, то я не вам казав. Так, так, я слухаю. Ага. Ага. Зрозумів, так. Добре. Ну, це, ну... Кривдинсьч. У вас там геймовер. Ну, я ж казав, що я чекаю на важливий дзвінок. Алло, яка свята? Яка сауна? Ви куди телефонуєте? Треба ж таке. Будь ласка. Добре. Ні-ні, тільки не туди. Так, значить. Ніяк інакше. Можна ручку? А, будь ласка. Дякую. І папірець. І папірець. А навіщо? Малювати буду. А, малювати. Ой, як цікаво. Дуже. Ну,
Айвазовський. Будь ласка. Так, начальник у нас поліційного, барин, та, прошу мене перевести. Що? Куди? Туди, я опер. Ти дільничний? Ні, я опер. Я про це вас попереджав. Хижняк пішов, місце звільнилось. Ну і кого я замість тебе поставлю? Добре, я поговорю з начальником розшуку. Він, між іншим, про тебе дуже добре відгукнувся. І якщо він буде не проти, то я... Я вас дуже прошу. Ну, він буде не проти. Не проти. Дякую. Будь ласка. Yes! О, а чого це ви такий щасливий, пане капітан? Премію дали? Краще, Самсонов. Набагато краще! Давайте назад штовхайте. Задню та під гору. Грач, а чого ми сюди прийшли? Та так, прогулятися. Ну що, на районі інших міст немає для прогулок чи що? Метушня там, в інших місцях. А тут тиша, спокій, ніхто не заважає. А ще якась проблема? Ні, яка проблема? Ну, ти сам говориш, що місце тут спокійне, ніхто не заважає. Значить, розмова серйозна, без свідків. Значить, все-таки проблема якась є, так? Ні. Місце я тут собі прикупив. А то не дай Боже, помру, де поховають? Ну, не дай Бог. Ну, ти не хвилюйся, якщо що, то ми поховаємо, як годиться, по вищому розряду. Це взагалі не проблема. А ти яку хочеш трину собі? Білу чи таку дубову, кольоровану? Не проблема, каш. Ні. Але це що таке? Що таке це? Я тебе питаю, це проблема чи не проблема? Та я... Чому я про це знаю, а ти моє право, бляха, рука, не знаєш? Грач, я зрозумів, я все зрозумів. Ми знайдемо цих гадів, я... Я грача взагалі не розумію. Мене прямо під танки кидає. Ну добре, місце на кладовищі у нього. Я що, маю стерегти це місце і вдень, і вночі? Та да. Хрень якась. А головне, чого я? Ну що, людей немає чи що? А чого ти на мене так дивишся? Та ну нафіг, Вадик. Ну я туди не піду. Так а хто піде, я чи що? Я жмурів боюсь. Так а хто їх не боїться? Жмурів не бояться тільки жмурі. Якщо ми це не зробимо, то грач із нас їх трупаків зробить. Ну? Особисто я не відмовляюся. Я згоден. Що ти згоден? Ну тільки в день. Де в день будь-хто погодиться. Ну гаразд, потім все обдумаємо. Давай, хто там у нас наступний? А вон сидить. Алло! Здрасте, дорогенький. Привіт, привіт, Яша. Ну, давай, говори, які проблеми, що там ти? Мій ларьок знесли. Це я пам'ятаю. Що ще? Треба новий бізнес робити, Яша без діла не може. Ну і що ти пропонуєш? У мене родич квіти возить на ринок. Я міг би тут квіти продавати. Квіти тут? Ти що, Яша, ти ж тут обанкротишся. Стривай. На кладовищі завжди квіти потрібні. І цей туди ж.
Ну, гаразд, давай, вези. Подивимось, що в тебе з цього вийде. Спасибі, начальник. А, Яша, пам'ятаєш про мою частку, так? Ображаєте. Звісно ж, пам'ятаю. Яша завжди про всіх пам'ятає. В кінці тижня, як завжди. Добре. Спасибі, начальник. Так, все. Спасибі, Ваня. Добре, добре. Спасибі. Все життя пам'ятати буду. Та йди вже. Вічно в нього спітніли руки. У нас на кладовищі плюндрують могили. Між іншим, на вашій території. І багато крилоніч могил? Заява поки що тільки по одній, але я думаю, буде ще. Так що вчинимо по-армійському. Це як? Розібратись і доповісти. Розібратись? І доповісти. Ну так. Дзюба. Я? Ну я смерть боюсь, небіжчиків. Чесно. Дзюба, зелені чоловічки і небіжчики – це одне і те саме. Ви впевнені? Іди працюй. Ні, у нас сусіда хоронили, а він ожив. Я серйозно. Іди працюй, я тобі кажу! Ні, там… Пітюнь! Я колегу підтримую. Фух. Так, ну що? Та що? Я пішу. Стай, ямба. Ти куди, Пітюнь? Служба. Так що, в мене служби нема чи що? Серйозно, служба. Так, давай серйозно. Вирішувати, хто піде на кладовище, а хто до позивача. Ну, мені на кладовище ще рано. На чувачі. Давай. Раз, два, три. Ні-ні, так не чесно. Я не піду на кладовище. Ти що? Ух ти! Ой-о! Фух. Що таке піде? Та ні, нічого, так інколи щось. Апендицит мам. Ух, Петя, пора думати вічно. Сплю. Може, я швидко виключу? Ну, не треба, ще й жара. Ой. Пиво. Живого. Ну, сину, чого ти? Фух, піду я. Полежу. Служба. Ох ти. Іди, Пітюнь, служи. А, піду. Ой, Пітюнь, Пітюнь. Давай. Доброго дня. Доброго дня. Вадик у себе? Так, у себе в приймальні. Замовляти щось будете? Хоча байдуже. Вадик. Опача, які люди, хижняк. Вадик, це ж мент. Такий він мент. Вже не мент. Вигнали його. До речі, через тебе. А чого ти через мене? Бо ти ж продумав ту історію з неіснуючим мільйоном. Слухай сюди, хижняк. Якби не я, і не мої зв'язки, то ти б зараз в тюрязі сидів, а не тут. Так що не треба. Ну чого стоїш? Давай, сідай. Виняли. Ну, розповідай, яким вітром? Ну, яким вітром? Роботу шукаю. Роботу? Така я тут до чого? Вадик, ну, по старій пам'яті. Ти ж мене знаєш. По старій пам'яті? Квітами будеш торгувати? Що, я квітами? Та жартую, я жартую. Що ж мені з тобою робити? Вадик. А, слухай, хижняк, а як ти відносишся до жмурів? Що? Ну, до трупаків як ти відносишся?
ось, дивіться, все є, дозвіл є, все по закону. Працюй, працюй, Яш. Я тут з іншого приводу. Доброго дня. Здрасте. Ви з приводу вандалізму? Ага. Ну, якщо так, то у нас всі проблеми вже вирішені. Як вирішені? Ну, ось так. Грачов прикупив тут ділянку і тепер, так сказати, особа кровно зацікавлена. Круто. Тільки в мене заява, і я маю відреагувати. Так що пішли. Ходім, ходім. Ми давно у вас тут таке? Ну, такого точно ще ніколи не було. Ну, не просто хуліганів не схоже. Знаєте, що саме неприємне в цьому всьому? Люди хвилюються. Кажуть, як взагалі таке може бути? Ну, ясно. Так, до речі. Ось там ще здохла кішка була, але ми її викинули. Це ж нічого. Ну, як нічого? Це доказ. Смієтеся. У мене проблеми із-за цього. Репутація кладовища страждає. Привіт! Я знав, до речі, що ти тут. Ви тільки погляньте, хто прийшов. Давай зробимо паузу. Як сам, як батьки? Та нормально, все добре, подручку. Привіт тобі переказували. Дякую. Проходь, ще замовиш собі? А, ні, я не голодний, все нормально. Тоді випий, сідай. А я за кермом. А коли тобі це заважало? То воно ж таке. Ну, розповідай. А що розповідати? Все потрошечку туди-сюди. Хоч в самому масштабі, розумієш? Я чув, ти в Харкові непогано влаштувався. Бізнес був. Але віджали. Що так? Та поліція наїхала. Діло шили, ну таке. Коротше, переїхав сюди. Потрібна робота. А що ти вмієш робити? Слухай, може, борги є? У мене є нормальні хлопці. Можемо порішати ці питання. А в тебе яка освіта? У мене вища юридична. Ти диви. Зачекай, є одна думка. Здоровенькі були, друже. Пізнав? Як сам? Я теж добре. Слухай, у мене до тебе прохання. Треба одного хлопця влаштувати. Ну що, міцний хлопець, здоровий. Та він мені майже як рідня. Ти ж знаєш, за мною не заржавіє. Ну от і добре. Ну все, бувай. Дякую. Викали? О, Бондар, заходь. Чай будеш? Буду. Ну, бери там в шухляді чашка, ложка, чай, цукор. Ага. Там тільки в чайнику вода скінчилась. Тоді не буду. Ну, як хочеш. Так, що там на рахунок осквернення могил? Розібрався. Це не хулігани, це сатаністи. Нам тільки сатаністів не вистачає. Так, ну ти з цим неподобством розберись. Як? Малібінь почитати? Ну, не знаю. Сходи сьогодні на кладовище. Вони ж на кладовище збираються. Сьогодні? На ніч? Ну, ти ж хочеш бути опером. Ну? Ну, то йди. Смачного. Дякую. Олег. Да, Леха. Леха, я зараз не можу, я на кладовище. Кинь в сраку нічний клуб.
Я тут в засідці сижу. Бондар, що ти тут робиш? Саша, працюю я тут. Тут? Ага. Блін, хижняк. Міг собі кращу роботу знайти. З тобою знайдеш. Бачиш? Бачу. Попрацюємо. Та ямба. Хто такий? Тут. Яша. Та я ж тут працюю. Вночі? Так, я прийшов подивитись, чи красиво квіточки лежать. Бачу, не красиво. От я і зібрав, щоб розкласти по фен-шую. Яша. Це ти їх зараз вночі збираєш? Щоб завтра в день продавати. Так, все порозкладав, де взяв. І щоб я тебе тут більше не бачив. Я все зрозумів. Пофіншую. Давай. То можна я піду? Іди, розкладай. Я перевірю. Я все зроблю. Наступного разу підгузки все вибереш. Чи наступного разу ти сам підеш? Ні, я зайнятий. Що ж тебе таке? Так у мене приступ. Апендицит. Наживе пивко, ні? Не допомагає? Фіжняк. Навіть не привітався. Тільки разом випили. Ще чогось? Пітюнь, пітюнь. Галюсь, нам досить. Ну, каже, досить. Слухайте, а правда, що у нас сатаністи завелись? Я серйозно, кажуть, що вони покійників викопують, а потім ті, як зомбі, ходять по району. Я серйозно кажу. Петюнь, Галі, серйозно. Да. А я тобі скажу, менше будеш ось цим наливати. Менше будеш зомбі по району бачити. Не вірите? Запитайте у Хижняка. Він сам бачив. От так. Ну що, візьмеш до себе Бондаря? Так я тільки за. Кмітливий хлопець, один з наших. І то правда. Ну, скільки я можу його морижити з цими рапортами? Візьму ще і піде куди-небудь. Ти ж знаєш, таких висококласних спеціалістів, як він, у нас практично і не лишилося. Тільки цей, не кажи йому, що я його хвалив, добре? Добре. Це просто не в моїх правилах, розумієш? Добре? Добре. Панове офіцери, вільно? Я можу бути вільний? Ідіть. Пане генерал, ну, що ж ви не попередили, ми б вас зустріли. А це зайве. Щось трапилось? Якісь проблеми? Ні, ніяких проблем. Так, приїжджав поруч, дай, думаю, провідаю. Та ні, пане генерал. Повз наш район просто так ніхто не проїжджає. Тебе не проведеш. Я вас уважно слухаю. Діло у мене до тебе є. Щодо тебе з вакансіями? Як же ви вчасно приїхали до нас, Андрій Володимирович? У нас якраз звільнилась вакансія опера. Опера? Цікаво. І я вважаю, що на це місце треба ставити людину професійну, досвідчену. А я цілком з тобою згоден. І головне перевірено. Так точно.
І радий, що наші думки збігаються. Слухай, я дізнався. Останнім часом то на одному центрі, то на іншому відбувається якийсь нездоровий сплеск активності цих сатаністів. Льоха, ну яких сатаністів? Ну це ж дивно, Сірий. Льоха, у всього є логічне пояснення. Ми прийшли, ходімо. Нам сюди. Хто? Ми із поліції. Добрий день. Ми вже з'явилися. Я вас ще тиждень тому викликав. Проходьте. А до якого відділення ви звертались, коли вас побили? Та не до якого. Я подзвонив 102, мені сказали, прийде дільничний, розбереться. А що ти дивишся? Це не моя дільниця. А ви до мене з якого приводу, якщо не той випадок, тоді що? Ну, нам порекомендували вас як спеціаліста по сатаністам. І що вас цікавить? Я багато про це писав. Тут у мене є фотографія. Подивіться, будь ласка. Я багато разів таке бачив, мені це знайомо. За це я, до речі, і получив. Це не сатаністи. Та це підробка під них. Ну, взяти хоча б вашу пентаграму, тобто зірку. Вона називається пентаграма. Так. Її, по-перше, завжди зображують в колі. По-друге, орієнтують по частинах світу. І по-третє, її малюють на цілому камені жертовнику, а не на якомусь там уламку. Ну, а може це молодняк якийсь? Та ні. Справжніх сатаністів дуже мало. І ось такими дурницями вони не займаються. А тоді скажіть, хто це може робити? А ось про це я і хотів написати, але мені натякнули, щоб я туди не ліз. Давайте так. Ви допоможете нам, а ми допоможемо вам. Значить, щодо вакансії опера, ти все зрозумів. Так, я все зрозумів. Ну, я впевнений, він буде корисним співробітником. І проблем з ним точно не буде. Я навіть не сумніваюся. Ну і добре. Щасливо. До побачення. Добре. Ви хоч знаєте, скільки коштують поховання? На щастя, ні. Бог милував. Ваше щастя. Суть цієї справи – це земельна ділянка. І ось тут, хлопці, починається найцікавіше. У місті декілька похоронних контор. І між ними йде жорстка конкуренція. Більше заробляє той, хто дорожче продасть місце на цвинтарі. Угу. Контора «Фенікс» має договір ось з цим цвинтаром і з цим. Так, ми, відповідно, на цих кладовищах могили не руйнують. Саме так. А на інших руйнували, тому ціни на ділянки там падали. Ну, Плюха, і логічне пояснення. Угу. Дякуємо. А на якому кладовищі ви б хотіли придбати ділянку? На першому чи на другому? А як на рахунок п'ятого? Пробачте, але з п'ятим кладовищем ми не співпрацюємо. Ай-яй-яй. Так, а ви хіба не чули? На п'ятому ж кладовищі сатаністи руйнують могили. А от на наших кладовищах... Чув. А ви не чули? На п'ятому
ділянку собі грач придбав. Ви ж знаєте, хто це? Так, я знаю, хто це. Ну от. Дякую. До скорої зустрічі. Я впевнена, що ми скоро з вами побачимось. Всі там будемо. Алло, це я. Є термінова робота. Раніше закінчимо. Раніше бабки получимо. Кішку не забув. Я дві взяв. Гірше не буде. Візьмемо на гарячу. Давай тут. Добре місце. Нічого таке. Не рухайтеся, поліція! Дай! Поляти на коліна! Ви нічого не доведете! Бондар! О, Вадик. Почекай. Насяк, пацани. Ситуація така. Тут грач прикупив собі ділянку. Варіанти два. Або йдете з нами давати свідчення, або ми вас віддамо їм. Ми йдемо з вами. Не чую. Свідчення! Не віддавайте їм нас! Ну от. Пакуйте. Бондар, зачекай. Чиж, віддай їх нам. Ми їх перші пасли, просто трішки запізнились. Валі, наступного разу не запізнюйся. Бондар! Шш, чого ти кричиш? Так, але вище. Що ви дивитесь? Валіть звідси! Денисович. Сережа, проходь. Привіт. Не можу не відмітити твою гарну роботу. Сідай. Дякую. Може водички? Ні, дякую. А, ну, добре, добре, добре. Ну, як твої справи? Як твій настрій? Та нічого. Кирило Денисович, ми зараз це все до чого? Розумієш, Сережа, тут така справа. Ну, не можу я перевести тебе в опери. Чому? Вакансій немає. Хижняк повернувся. Якби ж. Можна? Здрасте. Здрасте. Знайомся, Сережа. Це наш новий колега. Старший лейтенант Борис Шамрило. Він і займає місце Хижняка. Боря. Капітан Бондар. Угу. Я піду, Кривдинство. І ти, Сережа. Ми з тобою потім поговоримо, добре? Угу. О! Ми бачилися. Угу. Тепер попрацюємо. Знайомий. Я присяду? Угу. Готовий працювати. Дільничий. Та що мене? Ти коли будеш за ремонт машини платити? А нефіг було ставити і там, де не треба. А хто ти такий, що ти мені вказуєш? Так я ж до чого? Є правила дорожнього руху. Зупинка і стоянка транспортних засобів здійснюється спеціально в відведених місцях або на узбіччі. Причому не здійснюється перешкод іншим транспортним засобом. Що ж тут неясного?
ну, начхати на твою праву. Ну? А от і відповісти. І за машину, і за Катюху. А тепер слухай мене, опір. Я не завжди був дільничним. Я розумію, тобі зараз сумно. Ти можеш ознайомитися з моєю справою перед сном. Обов'язково. Перед сном. Mm-hmm. Досконалий світ. От є таке шамрило, беруть внутрішні органи.